Навіть під час воєнного стану, коли вкрай важливо зберігати спокій, псевдомінери продовжують свою справу. На вихідних 28-річний чоловік не дав одеській поліції неправдиву інформацію про знаходження вибухівки у житлових будинках у Приморському районі. Злочинець вимагав доправити до нього групу перемовників. Після приїзду правоохоронців та евакуації півсотні мешканців зі своїх осель небезпечних пристроїв не було знайдено. Невдалого жартівника затримали і тепер йому загрожують тюремні. Термін. Поліцейський одразу встановив особу правопорушника. Його затримував за місцем мешкання в одному з будинків, який перевіряли правоохоронці. В якості речового доказу у чоловіка вилучили смартфон, з якого він повідомив неправдиву інформацію. Фігуранти оголосили підозру за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України та помістили його до ізолятору тимчасового тримання. Мотиви надання завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеки громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності поліцейські будуть встановлювати в ході проведення досудового розслідування.